Ефір АТР триває. Я, Альвіна Цибулаєва, говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні та в світі. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Президенту Зеленському погрожують через спілкування з добровольцями. Чи втрутяться правоохоронці? Спікер Ради відреагував на ймовірне хабарництво в парламенті. Слуги народу зібрались на фракцію. Зеленський прийшов до НАБУ. Каже, що прийшов, аби зарядити енергією. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І я вже рада представити наших гостей. Степан Хмара, народний депутат першого, другого та четвертого скликань. Вітаю вас. І Геннадій Борисичев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Да, еще и правозащитник, который отстаивает интересы и права жителей Донбасса, независимости. Про це ми сьогодні будемо обов'язково говорити. І ось Офіс президента виклав повне відео зі скандальної розмови Зеленського і добровольців. Виявляється, президент приходив до них двічі. Спершу поговорити про розведення сил, а потім пішов. Утім, і згадав, що не спитав про зброю. Подивимось, як усе це було. А ви відводити приїхали війська? Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть. І що кажуть? Відводити треба. Люди кажуть. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба. Так где же там, мы же не зашли к ним. Кому? Оружие не посмотрели. А там есть? Сказали, що подкривачі є. Да? Пацаны, смотрите, мы ж сейчас опять будем, Денис, перейдем к беседе. Я ж тоже не приехал с правоохранными сейчас органами, не зашли в дом, не устраиваем. Мы же нормальные мужики. Я вам говорю, что не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие. Все, Его что я тебе нет. сказал. Где? Покажите, где у меня То оружие. есть ты считаешь, что ты чем хочешь? Чтобы я зашел сейчас в дом, показал при чем где? здесь, Я задал сейчас вопрос уже серьезный. Хочешь, чтобы я сейчас зашел в дом, показал где? При чем здесь это? Вы говорите, типа, уберите, мы что, его держим в Я руках? тебе или еще что? раз говорю, Денис, услышь меня. Я Это вас серьезные слышу. вещи уже пошли. Я понимаю, Я просто вам сказал, вывезите оружие. Слышите, пацаны? Еще один момент. Вчера по Украине были акции, хотели, по всей Украине были, в 1 часов по датам. У нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор. Капитуляция, прошу так. Формализация. Я это называется, пришел тебе подписание сказал, вы меморандума. оружие вывезете, а ты меня переводишь стрелки. Так я вам второй момент уже озвучил. Я вас услышал, вы Смотри, сказали. ты мне вообще не можешь никакие ультиматумы озвучивать. Я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ты меня не переводи на акции. Ось така розмова. Як ви розцінюєте таку емоційну розмову, де президент прийшов навіть на «ти»? Це хай глядачі оцінять, президенту не може так поводитись. На «ти», пацани, вони воїни, вони захищали Україну. Що це за пацани? Таке панібратство. Я президент. Правильно, я. І що президент? Так на тобі відповідальність колосальна. І, по-перше, не треба брехати, що люди за відведення. Ми ж пам'ятаємо, як ці люди, включення було по телебаченню, просили, що не робіть цього. Які люди? Ті, що привозять їм невідомо звідки колаборантів? Навіщо брехати? Не треба брехати. Насамперед президент мав би приклад показати, що брехати не гоже. Як ви дивитеся на те спілкування, яке було емоційним, пане Геннадій? Наскільки, скажімо, президент і наш захисник з вами вели бесіду? По поводу общения Зеленского с людьми, которые, так называемые добровольцы, привезли туда оружие и препятствуют разведению войск, я могу сказать следующее. Чому так називаємо? Що ви ображаєте? Я не ображаю. Но они, что это значит так я не знаю, кто они на службе там или не на службе. Словами. Так вот, я не знаю, служат они сейчас там, или они просто взяли, приехали из Киева и там находятся. Поэтому я спросил, сказал так называемый. Так вот вопрос, самый важный, который есть. Первый. Владимир Зеленский имеет статус президента Украины. Кто бы что ни говорил, как бы он не хотел
показаться своим, найти общий язык. Он не имеет действительно права переходить на «ты». Это даже с культурной точки зрения нехорошо. Он не имеет права устраивать понебратство, действительно. И он должен все-таки нести гордо звание гаранта Конституции Украины. То есть это человек, которого 73% граждан Украины, которые явились к избирательным урнам, избрали, чтобы он гарантировал статьи Конституции Украины, чтобы они исполнялись. Это первый момент, очень важный. Второй очень важный момент. Действительно, только у государства должна быть монополия принуждения и силы. Это правоохранительный аппарат, МВД, прокуратура, НАБУ, ДБР и так армия. И действительно, если главнокомандующий, то есть главнокомандующий принял решение разводить войска на 1 километр, там, на 2, на 3, это его политическое решение. Он на это уполномочен законными выборами. Конечно же, ему препятствовать не должны. Иначе это може нести определенні последствия. І ось в Нацполіції повідомили, добровольці зброю із Золотого вивезли. Далі цитата заступника глави Нацполіції Вадима Трояна. За результатами зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським та бесідою із поліцією, ветерани-добровольці, які перебувають у Золотому-4 із легальною власною зброєю, вивезли її. Станом на зараз в районі підготовки до розведення військ у зоні ООС, зокрема Золоте-4 та Катеринівка, знаходиться лише група волонтерів без зброї. Колишній боєць добровольчого батальйону «Азов» Денис Янтар, з яким на відео спілкувався президент в ефірі телеканалу АТР, розповів нам, куди добровольці прибрали зброю. Ніхто в нас зброю не забирав, ніхто її не вивозив. Тобто силоміць нічого не відбувалося і її з Золотого не вивезли. Ми свою зброю конкретно з того будинку, про який казав президент, з якого просив президент прибрати зброю, от конкретно з того будиночка ми її прибрали. Тобто, однак ми її віддали не поліції, нікому іншому, ми її віддали нашим побратимам закрити у сейфі також в Золотому, просто на інших позиціях. Ось ми бачимо, що прибрали зброю, а як захищати далі Україну, знаючи про те, що біля Золотого вже є ворог, який стріляє кожного дня? Ну, по-перше, не можна йти на капітуляцію. То, що президент хоче зробити, відвести на нашій території війська, це вимога Путіна. Тобто, це якраз форма такої плавної, повільної капітуляції. І все, і більш нічого. А чому Зеленський йде на такі, скажімо, дії, які дуже подобаються, скажімо, країни-агресорки? Чому він хоче відступати та де хоче реалізувати формулу, так звану формулу Штайнмаєра, скажімо? Ну, і формула Штайнмаєра, якщо її виконувати, і те, що Зеленський конче хоче відвести наші війська на нашій території, здавати позиції, це і є капітуляція. І якщо він іншого не знає, іншої форми, як вирішувати питання з агресором, то тоді він просто не здатний виконувати свої обов'язки по захисту держави. Тому що йти на поступки агресору – це і є капітуляція. Пане Геннадій, як ви, от ми бачили, слухали добровольців, а щодо озброєння, вони вже придбали. Як ви ставитеся до цього? Во-первых, нужно правильно называть вещи своими именами. У добровольцев оружие, на которое они имеют разрешение, скорее всего. То есть, как нам СМИ сообщает. То есть, они просто свое оружие взяли и начали хранить там, где его положено хранить, в сейфе. Угу. Далее, с точки зрения, выполнили они просьбу президента Украины или не выполнили, не выполнили. То есть у нас есть разночтение. Команда президента заявляет одно в средствах массовой информации, добровольцы называют совершенно другую информацию нам. Опять мы видим раздрай и хаос. Йде наступ з боку Росії, з боку окупованої території. Що робити добровольцям? Предыдущий президент Украины Петр Алексеевич Порошенко, в оппозиции к которому я всегда был и буду, говорил ни на одной пресс-конференции, что военного пути решения конфликта на Донбассе
не существует. Это дословно его слова, прям в кавычки можете взять. То есть президент Зеленский, пообещав большинству населения Украины мир, и что он сделает все для мира. Я его не защищаю, я тоже критикую часто по многим позициям, и его кадровую политику, его министров, там на голову не оденешь. Так вот, он встал на путь дипломатии, заручился поддержкой Германии, заручился... А до чого може привести та дипломатія? Заручился поддержкой Франции, Соединенных Штатов Америки и идет по пути дипломатии. Дипломатия, если действительно стороны, высокие стороны гарантируют исполнение этих обязательств, как правило, обязательства достигаются. Але є приклад Придністров'я. Є. І що ми побачили, чи може такий варіант бути? Теоретически такой вариант может быть. Як ви гадаєте? Но выхода пока что другого нет. Це ще гірший, ніж придністровський варіант. Тому що далі планується провести вибори і створити російський анклав, який потім інфільтрувати в Україну і таким чином поступово, значить, Україну роздирати на федеральні, так би мовити, одиниці. Тобто, ми знаємо, що хоче Путін, що хоче Російська імперія, і, звичайно, що це шлях до поразки. А ось І зрозуміло було, що мінськими домовленостями цей конфлікт вирішити не можна. Я не хочу сказати, що попередник робив щось краще, тому що Порошенко 5 років нічого не робив, тільки кричав, що на кожному повороті, що альтернативи мінським домовленостям нема. Хоча це ніякий не договір, це тимчасове перемир'я для того, щоб припинити бойові дії. Тоді, ви знаєте, ситуація була напружена, це після Іловайська, ось був Мінськ-1, потім Мінськ-2, там Дебальцевий. І з самого початку Росія ж не виконувала навіть тих домовленостей мінських. Тому що домовилися в Мінську, а чи сьогодні домовилися, а через 3 дні захопили Дебальцеве. Хоча Дебальцеве мало входити, так би мовити, в наше підпорядкування. І безперечно, що дипломатичний шлях різний. І не треба повторювати помилки Порошенка, а якщо дипломатичним шляхом, то є інші шляхи. Наприклад, чому досі з агресором не розірвані дипломатичні відносини? Боявся робити, не хотів образити Путіна Порошенко, то це не значить, що Зеленський повинен повторювати помилки. І чомусь дуже хоче зустрічі в нормандському форматі. Ну і що? Я можу прогнозувати, що ніякої там користі в Україні не буде з цієї зустрічі. Це абсолютно відомо. Тому що відома позиція, наприклад, Макрона, який фактично зараз є союзником і партнером Росії, і буде разом, тобто 3 на 1. Я думаю, що це Зеленський повинен розуміти. Я думаю, що він скоріше косить по такому, знаєте, ніби не розуміє. Я думаю, що він все розуміє. Три момента назвать, може навіть 2 сказати. Перший момент. Розведення – це двостороннє розведення. Давайте послухаємо лідера Нацкорпусу і ми продовжимо. Добре, ось лідер Нацкорпусу відповів президентові. Білецький каже, погрози Зеленського почув. Давайте послухаємо його. Володимир Олександрович, всі почули ваші погрози. Вони трохи поза, там, скажімо так, законним полем. Але якщо ви вирішите ці погрози виконувати, а у нас є зараз такі перші ознаки і так далі, викинете звідти ветеранів, то замість декількох десятків людей наступного тижня там буде 1000. А якщо з 1000 не вийде, там буде 10 000. Пане Геннадій, як гадаєте, мають бути ветерани в Золотому? Я считаю, если главнокомандующий дал приказ отводить войска, зеркально отводить войска, то есть не только украинские военнослужащие отводят войска, но и отводятся войска так называемых ЛДНР, ровно на 1 километр. Это первый момент. То этот приказ нужно исполнять. Иначе это саботаж, и мы подставляем... А якщо окупована територія? Да. Вот. Иначе мы подставляем в международном праве с точки зрения международной политики нашего президента и подставляем свое государство как вообще субъект
международной политики. Мы показываем, что президент, который имеет все ветви власти, имеет большинство в парламенте, имеет все силовые структуры, не может выполнить свою волю. Это важный момент. Теперь по поводу Минских соглашений. Минские соглашения и другие международные соглашения по международному праву, это больше между государствами. Это политические документы, а не юридические. Да, их можно не исполнять, но как нам будут относиться, будут ли нам помогать бороться с российской агрессией, і що далі з нами взагалі буде? Повертаючись до вашої розмови, чи ви впевнені в тому, що на окупованій території російські найманці і російські війська будуть виходити, наприклад, якщо кілометр на кілометр? Ви впевнені в цьому? Ни в чем нельзя быть уверенным, даже в том, что я завтра или сейчас выйду, не спотыкнусь и не разобью себе голову. Тому і переживають наші добровольці, які захищають нашу країну. Чому саме вони проти? Скажите, пожалуйста, девушка, которая встречает мужчину, который дарит цветы, она уверена, что он с ней до конца своих дней будет? Нет. Но она питает надежду, она делает все для этого и идет на примирение. То есть идет навстречу йому. Так і у людей. Пане Спане, ви погоджуєтеся? Я тебе кіш слухати не можу, ви розумієте? Ну я розумію цей товариш, що він захищає. Ну, з чого голосу він співає. З чого голосу я співаю? Якщо Верховний Головнокомандуючий помиляється, то він може привести до капітуляції, і він стане зрадником, державним зрадником. Він повинен це пам'ятати. А його помилкове спроба відвести, здати території, які під нашим контролем, це вже є зрада, вона нікуди до добра вона не доведе. І що? Ще мало прикладів. Скільки було? Більше 20 так званих перемир'їв було. І жодного разу російська сторона жодного разу не виконувала. Кожен день стріляли. І зараз стріляють. І зараз стріляють. Що ми хочемо? З ким ми хочемо домовитися? З ким ми хочемо домовитися? Замість того, щоб займатися обороною, мобілізувати суспільство і поводитися з агресором так, як належиться, не було в світі прикладу, щоб дипломатичні відносини зберігалися між воюючими країнами. Чи Зеленський хоче піти на поводу Путіна і перевести це внутрішній конфлікт? Очевидно, що хоче. Всі ознаки вказують на те, що Зеленський дуже хоче виконати умови Москви і нарешті прийти до того, що в Донбасі є внутрішній конфлікт, а не російська агресія. От до чого, до якої небезпеки він штовхає Україну. Я закликаю президента, щоб він схаменувся нарешті і не робив страшних помилок. Давайте послухаємо ось реакцію, яка відбулася після зустрічі президента з добровольцями. Ось заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко закликав правоохоронні органи розібратися, чи є у відео звернення нардепки Софії Федина та волонтерки Марії Звіробій до президента склад злочину. Ми вважаємо, фракція «Слуга народу», що неприпустиме таке з боку депутата така діяльність, тому що є інституції, а є просто люди, є, я не знаю, заповіді Божі. Не можна ж бажати людині прилюдно таких речей. Я зараз скажу саме про те, що там був народний депутат. Там був і блогер, був присутній. До блогера питань нема. У нас вільна країна, свобода слова абсолютно. Це політична позиція цієї блогерші пані Звіробой. А щодо народного депутата, дійсно, ми висловлюємо таке своє обурення і просимо правоохоронні органи, будемо просити розбиратись. А ось народна депутатка Софія Федина заявила президентові, не погрожувала. Про це вона розповіла в етері АТР. Так, я посміхалася, бо ми не говорили, ми нікому не погрожували, але ми дуже чітко висловлювали свою позицію, до чого президент може призвести своїми власними необдуманими діями. І як же ж треба боятися Путіна і йти у нього на поводу, щоб в результаті звинувачувати, зокрема, мене в тому, що я погрожую президенту. Справа в тому, що, знаєте, найголовніший меседж цього стріму був досягнутий. Нас почули. На жаль, почули знову ж таки тільки форму донесення, але не захотіли почути зміст. А в ефірі телеканалу АТР волонтерка Марія Звіробій розповіла, що мала на увазі. Мене
Мене обурила манера спілкування такої людини, чотирижди уклоніста, з бойцями, які з перших днів на війні і захищають цю державу. Мене це обурило, мене це обурює досі. А ще мене обурює спроба якісь там в суд подавати. Я вибачаюсь, на що подавати в суд? На те, що я його попередила, що якщо він буде так зневажливо вести себе до захисників цієї країни, то він може постраждати, то нехай краще прислухається до мене і дуже рекомендую це зробити, а не в суд подавати. Вони забулися, мабуть, з ким треба воювати. Вони забулися, що воювати треба з Путіним, а не з Марусею і Софією. Я погрожувала, я його попереджувала про загрозу, яка може бути, тому що я чудово знаю, з ким він там розмовляв, що таке ветерани і що таке бійці, які пройшли війну. Я розумію, що він не усвідомлює взагалі, що це за люди, тому дуже йому рекомендую прислухатися, а не в позу ставати і бігти собі захисту шукати до правоохоронців. Пане Геннадій, як вам реакція волонтерки і депутатки? Все-таки сначала хочу отреагировать на реакцию фракции «Слуги народа». Государство перестает любое существовать, когда оно теряет монополию на силовой аппарат, аппарат принуждения, монополию на сбор налогов. Вот. Это такие два основных постулата, когда государство перестает существовать как государство. Так вот, когда они говорят, что к народному депутату есть вопросы, хотим проверить ее высказывание на состав преступления, а к блогеру нет. И называют это демократией. Так я вам хочу сказать, напомнить телезрителям, что такое демократия. Демократия в цивилизованном нормальном обществе – это не махновщина, это не вседозволенность. Демократия настоящая – это право избирать власть и быть избранным во власть. Точка. Дальше демократія закінчується. Геннадія, волонтерка висловила своє ставлення, своє відношення. Как адвокат скажу, не как правозащитник, а как адвокат дам оценку ее высказыванию. Сейчас идет перекручивание. Я предупреждала, я намекала президенту. Когда велся стрим, и волонтер-девушка вместе с народным депутатом Украины использовали нецензурные слова, оскорбления и шли прямые угрозы. Так говорили там, посмотришь, тебя взорвут. Вот поедь еще раз, катайся там больше. И так далее. Это прямые угрозы. Если президент это проглотит и дальше будет позволять с собой так относиться, то інститут президентства вообще потеряється в Україні. Пане Степане, як вам реакція волонтерки? Я не хочу звертатися до цього інциденту. Для мене не це головне. Для мене головне попередити президента, що він намагається робити величезну помилку. Я його застерігаю. Хай не випробує, так би мовити, знаєте, терпіння українців. Якщо він зібрався здавати Україну, то це не значить, що йому українці, саме українці, а не малороси, дозволять здати Україну, капітулювати. Цього не буде. Невже він не бачить, що було з попередниками і так далі? Це ще може бути гірше. Зраджувати державу не можна. А громадяни України всі, це є обов'язок їх захищати Україну. Обов'язок громадянина України. Скажіть, Геннадій. Я согласен с выступлением своего условного оппонента, который говорит, що обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу. Так, це так і повинно бути у нормальному суспільстві. Но я сегодня, как свободный слушатель, присутствовал в суде, в котором данная одна личность судится с партией «Свобода о переименовании улицы Шухевича и Бандеры. Киевский апелляционный суд. Так вот, сегодня люди, которые пришли поддержать сторону их оппонентов, свободовцы избили, одному выбили зуб, сломали ребро и причинили к ним физическое насилие. Так вот, я поддерживаю, что граждане Украины должны отстаивать свои права, но для этого есть законные механизмы через выборы, через суд, через акції прямого дійства, Геннадій, якщо біля Золотого стоять наші військові, і ті, хто захищає і вас, і нас, вони дуже переживають. Тому що, як пан Степан казав, що вірити Росії
Ну, не можна. Ми бачимо 6 років війни, ми бачимо окупацію. На то у нас є і президент, який має бачити, на то він має прислуховуватися до військових, які захищають 6 років. Наші військові переживають, на мій погляд, що вони відступять, і Росія по сценарію, який вже 6 років у нас є, буде наступати. І тому реакція волонтерки, це зрозуміло, вона там буває, коли нас там не було. Она также перешла на «ты» к президенту. Она также опустилась до этого уровня. Я еще раз критикую президента и считаю, что президент должен себя высоко нести и задавать, быть определенным эталоном в обществе и первая леди. А, к сожалению, Зеленский решил сыграть в такую опасную игру побратимства. А наши люди, украинская ментальность такова, что любую доброту или конструктив воспринимают за слабость. У нас, к сожалению, люди только воспринимают силу. Вот ты сильнее, богаче, сильнее, тебя с тобой считаются. Не богаче с тобой не, или не сильнее, с тобой не считаются. Зеленский попытался стать своим, попытался. Ему сразу же показали его место. Поэтому и она, и он перешли грань дозволенного. Он как президент, она как женщина, как культурный, ну, как гражданин України. Уровень культури. Ми обговорюємо, знаєте, щось таке дріб'язкове. В мене виникає питання, а яка мета була візиту туди, в Золоте, Зеленського? Це піар-акція? Президента нема чим займатися? Це що, укріплення оборони, що він там поїхав і сперечався з добровольцями, волонтерами і так далі? І скільки часу він не має чим займатися? То хай повчиться, чим треба займатися. Обороною, серйозною, безпекою, нашою промисловістю військовою, оборонним комплексом, п'ятою колоною, яка просто розперезалася в Україні. Я не буду зараз їм рекламу робити і називати приклади. Деякі питання до Служби безпеки України, тому що я бачу, там на 112 майже кожен день виступає один кадр, і вже стільки наговорив, що якби в нас була Служба безпеки, то в нього були питання з кримінальним кодексом. Але я щось не бачу, щоб наша Служба безпеки так активно захищала оборону. От бачите, як обурилися, що там депутатка і волонтерка сказали от так. Хай займається тим, чим треба, безпекою держави, внутрішньою і зовнішньою, а не займається, розумієте, піаром і плітками і залякувати. Якось смішно дивитися, коли вони намагаються залякати. Давайте згадаємо радянського дисидента. Ось сьогодні в Великобританії у віці 76 років помер радянський дисидент і письменник Володимир Буковський. Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, поділився своїми спогадами про дисидента Буковського. Давайте послухаємо. Он практически всю свою сознательную жизнь боролся против несправедливости, против тоталитарного режима. Провел в местах лишения свободы более 12 лет. После развала Советского Союза часто приезжал в Россию, был душой такого демократического движения, практически негласным лидером правозащитного и демократического движения Российской Федерации. Он имел четкую такую позицию по отношению агрессии России против Украины, по поводу оккупации Крыма. А теперь его нет. Поэтому потеря для демократического движения страшная, огромная, почти невосполнимая. Пан Степан, ви були знайомі з... Так, я один раз в житті зустрічався з ним, коли вже був депутатом. Вже жив за кордоном, але приїжджав в Київ, ми зустрічалися. А так, я знав його заочно. По-перше, він був блискучий публіцист, людина надзвичайно загострена почуття справедливості, демократична за своїми принципами. Я хочу сказати, на відміну від багатьох дисидентів російських, він був другом України. Він підтримував Україну і тоді, коли ми боролися ще, коли Україна була у Совєтському Союзі, і тепер, під час агресії Росії, Володимир, це втрата, це велика, хай йому земля буде пухом, царство йому небесне.
Це Світла пішла пам'ять. надзвичайна людина, звичайно, передчасно, тому що він був у доброму такому інтелектуальній формі, знаєте, він працював активно до смерті. Дуже дякуємо вам. Степан Хмара, народний депутат 1-го, 2-го і 4-го скликань, і Геннадій Борисичев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Дякуємо вам, що були з нами. А ефір телеканалу ЕТР продовжує Прайм Муждабаєв, його гості Андрій Гергерт, заступник командувача Української добровольчої армії, та Діана Макарова, волонтерка. Залишайтеся з нами. Dünyanın pek çok milletlerin, tillerin